Хоча процес об'єднання територіальних громад на Закарпатті проходить досить мляво, але все-таки він триває. Хоча і відстає від урядового графіка, і в нашій області невдовзі можуть з'явитися нові ОТГ. Так, днями в Жденєві відбулись слухання з питань децентралізації. У нас у Жденєві вже відбулися слухання. В актовому залі школи проводилися збори селян. Значить, я запротоколовано і так далі. Значить, наші всі одностайно селяни, жителі села підтримали думку, яку ініціював голова селищної ради Василь Іванович Гадованець, про об'єднання з навколишніми селами. Сюди входять села Щербовець, Пашковець, Буковець, Перехресник, Кичерне, Ростока, Підполозя, Ялове з центром у Жденієві. Згідно норм, додає Іван Далекориця, може бути самостійна територіальна громада. Що зараз, якщо треба робити собі там субсидії, люди роблять, пенсії виробляють, ну різні такі всякі соціальні питання будуться рішати на місці, не треба буде їхати за 25 кілометрів в Ялове. Це Жденієва. Якщо взяти з Ростоки, це ще плюс 20 кілометрів, то значить 45 кілометрів. А буде рішатися тут на місці. І хоча цей процес жителі Воловецького району жваво підтримують, та існують певні перешкоди, серед них нестача фінансових ресурсів, брак кваліфікованих кадрів, міграція мешканців, низька активність жителів у вирішенні питань функціонування громади. Як надалі буде розвиватися ситуація в Воловецькому районі, це справа вже недалекого майбутнього, тож невдовзі можна буде дізнатись нові подробиці.